Всередині поспішає бути вимовленим, пхнеться назовні, намагається заполонити собою якомога більше простору, піниться від шалу, скаже ні від люті, іронічно дрижить, викривлюючи реальність. Пост, правда, пост, правда, забагато емоцій, забагало фактів, але не для користь. Це не довер повість. Вражаючи спектрні синітниць, чим вищий рівень ідіотизму, нелогічності, абсурду, тим краще. Більше, ще більше емоційної напруги. Менше, ще менше фактів і аналізу правдивої інформації. Кому вони нафіг потрібні? Кому вони нафіг потрібні? Кому вони нафіг потрібні? Якщо можна виїхати на емоціях. Пост, правда, пост, правда. Розіп'ятий хлопчик, візить Каянуша. Вами засновники ділу. Розіп'ятий хлопчик, візить Каянуша. Вами засновники ділу. Розіп'ятий хлопчик, візить Каянуша. Відправляємо до ЄС 50 мільйонів хлопчик щоденного. Вами засновники ділу. На нашу здоров'я! Війни немає, триває АТО! Війни немає! Триває АТО! Війни немає! Триває АТО! Голосуй за Трампа! Я виявляю нашу! Війни немає! Голосуй за Трампа! Він прикольний! Війни немає! З мережа! Голосуй за Трампа! Він прикольний! Правда! Список нескінченний! Він поповнюється щомиті! Немає потреби. Це робити. Завжди є. Чи є домовлення? Завжди є. Потреба моменту. Істина – це відносне поняття. Немає різниці. Йдеться про філософську категорію чи чесну журналістику. На увік постмодернізму для правди лишається все менше і менше місця. Постправда заповнює собою світ. Постправда заповнює собою світ. Вона створює постреальність. І не питає нас, яку фігурку ми колись обрали. Червону чи синю? Синю чи червону? Червону чи синю? Синю чи червону? Чи можемо ми відрізнити фейк від факту? Чи маємо фільтри в голові? Фільтри. Я не скінчаю.